Стрімке нарощування боргів у Хмельницькгазі розпочалося ще півроку тому після семикратного підвищення тарифів на блакитне паливо. Відтоді борги ростуть. Якщо рік-два тому боржників, які винні за газ більше тисячі гривень, в області можна було порахувати на пальцях, то нині таких понад 20 тисяч. На підприємстві запевняють, подібної ситуації ще не було і прогнозують невтішні наслідки. При незадовільних розрахунках за природний газ буде просто-напросто обмежуватися поставка природного газу на Хмельницьку область. Це призведе до того, що буде понижатися тиск в мережі і багато опалювальних приладів не зможе просто-напросто працювати в режимі, просто будуть відключатися. Можуть бути випадки, що цілі, скажімо, віддалені мікрорайони там, чи міста Хмельницького, чи Хмельницького району, ну, чи інших районів, можливо, взагалі можуть залишитися без газу, просто-напросто спрацює система безпеки, яка просто відключить газ, ну, щоб не створити аварійної ситуації при низькому тиску природного газу в мережі. Хмельницькгаз забезпечує блакитним паливом майже 400 тисяч сімей краю. З жовтня, розповідають газівники, уже діє пільговий тариф, проте не для всіх. З 1 жовтня у нас населення, яке використовує природний газ для індивідуального опалення, тобто має власні опалювальні прилади, отримує природний газ по 3 гривні 60 копійок в межах 200 метрів кубічних на місяць. Тобто якщо людина чи наш споживач, який використав 200 метрів кубічних, він в межах цих 200 метрів кубічних буде сплачувати по 3 гривні 60 за 1 метр кубічний. Варто пам'ятати, що пільгова ціна застосовується тільки до обсягу у 200 кубів газу. Все, що перевищує такий обсяг, оплачується за звичайним тарифом 7 гривень 19 копійок за кубометр. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.